Доброго ранку, 7:45, в ефірі «Факти», оперативно про головне у студії Юлія Сенек. Сьогодні у Києві анонсовано масові акції. За інформацією ЗМІ, організатори і організовують громадські організації. Протести анонсовано на 19:00 на Майдані Незалежності. Напередодні організатори наголошували, акція буде мирною. Головна вимога – звільнення керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Нагадаю, минулого тижня під час прес-конференції журналістам Володимир Зеленський розповів, що на початку грудня в Україні планують державний переворот. Крім того, сьогодні президент має виступити у Верховній Раді і щорічним зверненням про внутрішнє та зовнішнє становище в Україні. Сьогодні Сполучені Штати проведуть консультації з союзниками та партнерами по НАТО. Тільки після цього повідомлять, як саме Америка оцінює заяви України про спробу державного перевороту. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен, який перебуває нині у Ризі на зустрічі міністрів закордонних справ країн-учасниць Альянсу. На брифінгу з очільником латвійського МЗС Блінкен повідомив, що вважає, спроба держперевороту може бути частиною агресії Росії. Ми багато разів бачили російський посібник агресивних дій. Його частина полягає у спробі створити провокацію як виправдання. Ми стурбовані рухами, які бачимо вздовж кордону України, і знаємо, що Росія поєднує ці зусилля зі спробами внутрішньої дестабілізації країни. Ми дуже уважно слідкуємо за цим. Конституційний суд відтермінував присягу суддів, яких призначив Володимир Зеленський. Президент занепокоєний ситуацією, мовляв, для Офісу президента це виглядає як затягування часу з надією на те, що Верховний суд ухвалить вигідні рішення для верхівки Конституційного суду. Але Зеленський сподівається, що судді усвідомлюють суспільний запит на судову реформу, особливо у зв'язку із скандальними подіями довкола Конституційного суду та його очільників. Дуби, акація, ясени і сосни. Біля Дніпра деревами засадили 2,5 гектари. Дніпропетровщина – потужний промисловий центр країни, тож область потребує великої кількості зелених зон. Лісівники висаджували дерева вручну і за допомогою спецтехніки. Саджанці підібрали залежно від ґрунту. У регіоні за 2 місяці висадили 1 мільйон дерев у рамках всеукраїнської акції «Створюємо ліси разом». Очень качественную подготовку почвы сделали, прошли двухотварным плугом, прошли РН-60. Сейчас почва уже насытилась влагой до 40 сантиметров вглубь. И я думаю, что будет очень качественная посадка. Я думаю, что будет хорошая проживаемость. Засновник приватної космічної фірми SpaceX Ілон Маск попередив про ризик банкрутства компанії. Про це йдеться в корпоративному листі, який він надіслав працівникам одразу після Дня подяки. Причиною потенційного краху може стати криза у виробництві двигунів «Раптор», які використовують у міжпланетному космічному кораблі Starship. Банкрутство стане реальністю, вважає Маск, якщо наступного року польоти цього космічного корабля не відбуватимуться принаймні раз на 2 тижні. Маск повідомив, ситуація настільки скрутна, що він скасував свою відпустку на День подяки і провів свято і вихідні, особисто працюючи на виробничій лінії двигунів. Нам потрібні усі руки, аби оговтатися від того, щоб, відверто кажучи, стало катастрофою, написав Маск. Німецький BMW представив серійну модель свого нового кросовера XM. Дизайн концепту вирізняється кутовими фарами, формами, акцентованими колісними арками, а фірмові ніздрі отримали діодну підсвітку. Інтер'єр продовжує зовнішній стиль, величезні дисплеї та гоночні крісла доповнюють задній диван зі вставками зі шкіри, карбону та вельвету. Під капотом буде гібридна установка, що видаватиме 750 кінських сил. Серійну модель BMW XM представлять уже наступного року. We'll be right back.